відома зустрічаючи фірмовий поїзд «Кобзар» номер 50 з полученням «Трускавець-Київ» буде прибувати до третього перону. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Пасажири, будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи. At platform 3 will be the train 50 from Truskavets to Kyiv. Car numbering begins from the western part. Пасажирів, фірмовий поїзд «Кобзар» номер 50 з полученням «Трускавець-Київ» прибув до третього перону. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Вихід пасажирів проводиться через тунелі. Ласкаво просимо зняти місце. From Truskavets to Kyiv, just arrived at platform 3. Car numbering begins from the west.